Друзі, вітаю всіх на своєму каналі «Декоративний сад Півдня України» з Кумченко Анжела і ми з Півдня Одеської області. Сьогодні у нас 19 січня, раніше відмічали цей день хрещення, а зараз у нас просто робочий день. Доповнюємо ставки водою, тому що, ну, тут, по-перше, чоловік був, поставив цей шланг, коли була перекачка води, і шланг збився, і вода просто витекла зі ставочка. Сьогодні ми ось доповнюємо тут. У нас вже другу ніч нема морозів. І розмерзлися повністю всі шланги і доповнюємо воду. Доповнювати будемо повністю у всі ставочки. І тут теж упав рівень води. Коли мороз, міняється плотність води. І от лід, бачите, вода впала. І впала так, що ось навіть горщики, ось до, бачите, вмерзли в лід. Ну, надіємося, що вони не замерзли. Все-таки це було недовго. Думаю, що будуть. Надіюся, що будуть всі живі. Побачимо. Щось ми трошки провтикали з цим рівнем води. Треба було раніше додати, ну, так вже як є. Так, в цьому сторочку теж рівень води впав. Будемо теж доповнювати. Теж тут ось стоять ще в льоду. Як бачите, лід ще не зовсім розтанув. Вчора у нас цілий день був дощ. Ну, бачу тут, ні, рівень води тут все-таки добрий був, тому що он горщики, що розмерся лід, видно, що вони в льодові не були, тож всі будуть живі. От тільки в тому маленькому ставочку буде у нас питаннячко. От он комисі навіть виглядають. Ну, ці комисі не бояться морозів. Ось бачите, прямо тут чоловік обрізав комисі, і горщики просто повмерзали в лід. Ну, вони всі будуть жити. Ці рослини не бояться зимівлі, вони можуть спокійно взимку вмерзати в лід, потім весною прокидатись і жити собі далі спокійно. Бачите, ми вже воду не перекачуємо. Сьогодні будемо додати, теж рівень води впав. Якщо розмерзнеться лід, все одно води буде менше. Тут ось видно, по цьому лівому краю видно, що зліва лід вищий, а потім вже пішов на уклін під углом тут, бо тут вже вода, і лід вже падає, розтає більше. Так що, друзі, всі рослини, які зимують, у мене всі зимують майже, ну, німфеї б не зимують, верніше, зимують, але б не можна їх, щоб вони вморожувалися, а от ці всі комисі, в мене багато всі, всі, в принципі, зимують, крім понтедерії. Понтедерію я опускаю глибже на зиму разом з німфеями. І кана водяна, я навіть не знаю, чесно кажучи, я її опускаю глибже на зиму, і вона спокійно зимує. Вона ще в мене ніколи не вморожувалася в лід. Ось вона в мене тут, ця водяна кана. Один горщик взагалі там впав. Он глибоко він. Тут на першій сходинці ось, ну тут глибоко. Перша сходинка глибока, тому воно не промерзає тут. Ну, зараз так от виглядають ставочки. Ну, знову придають нам морози невеликі, там 2-3-4 градуси. Ну, це вже не так страшно. Бо в нас було і 6, і навіть одну ніч було мінус 10. Ну, ось дві ночі вже нас поспіль, морозів зовсім нема. Так, ну, а я сьогодні живцювала плющі. Зараз покажу, тому що була, нарізала їх вчора, думала вчора посадити, так як вчора цілий день був дощ, тому я не змогла вийти. Землю прикрила, вон там ряднина валяється на землі, така червона. Накрила, щоб менше мочилося, щоб не було таке болото. Так. Ось залишились останні черенки, живці. Ось тут так посадила, от бачите, під пляшки саджаю. Це зараз тут
накрию пробкою. Бачите, тут і великі пластикові, і звичайні такі від пива. Я ж казала, збираю по сусідям, по всім знайомим, по рідні мені збирають ці пластикові ці пляшки. Так, ось посадила. Ось такі живці я різала. Дивіться, руки в болоті, тому що саджала. Ось бачите, обрізаю всі листя повністю, лишаю такі черенки, тут сантиметрів 15 десь. Можна й коротше, де коротше, де довше трошки, різні. І десь занурю в землю, ну десь сантиметри, ну 2-3. Приблизно так. І ось бачите, як вони виглядають. Зараз покажу, беру пляшку, ставлю так от на землю, роблю отак от. Бачите, лишається коло на землі слід. І ось оцю всередину цього кола тикую живці. Ось до отак от. Ці останні ось лишилися. Я їх посаджу трошки. Тут вже маленьку пляшку візьму і накрию. Отак. І ще одна. Так, і зараз беремо двохлітрову. Це в мене, я вже в тому році ними накривала. Бачите, вони вже були в пользуванні БУ, так сказати. І встромляємо в землю отак от. Ну, потім візьму кришки, понакриваю сюди теж. Оце. Цю пляшку, ну цю вже треба б накривати двома руками, і не зможу, вже потім накрию. І ось так, як бачите, це плющі. Це в мене тут три сорти плюща поживцювано. Бачите, отак от густо, бачите, густо саджаю один біля одного. Пляшці, гляньте, скільки їх там всередині, куча кучезна. Отак от я саджаю. І все живцюю так. Так, ось зараз покажу. Ось пляшки. Бачите, ось тут живці в пляшці. Мені так такому краще видно. Через телефон і так видно. Бачите, тут живці ось під землею. Ось пробками накрила. І так зимують. Потім уже навесні десь під кінець якогось місяця. Березень, квітень, мабуть, в квітні десь я відкручую ці пробки, знімаю їх. Тому що у нас вже починається жара, спека. Ну тут, на жаль, у нас росла черешня. Довелося її викручувати, бо завалило. Вона тут так держала трохи тінь. Ну, буде якось так поки. Бачите, ось скільки у нас цих пляшечок. І там ондо, і там ондо. Пляшечок багато. Це ще не все живцювала, ще треба буде живцювати бузину. Ось вона тут росте в мене повністю ще. Кущі я не обрізала, не трогала. Ось вже після цих морозів, як пройдуть, буду живцювати ще бузину. Всі сорти. Тільки одну заживцювала, тому що пересаджувала її повністю. І... А ще остальні не трогала, тому що в мене, ну, ще в цьому році, вірніше, ще в тому році, я під кінець 23-го року посадила ще одну бузину, і в мене того буде 10 сортів всього. Кому цікаво, є за минулий рік відео, я там показувала всі сорти, які в мене є, так що бузини в мене є багато. І з жовтим листям, і з рожевим листям, і з синім листям, з коричневим листям. Різні, більш різні, менш різні. Є різні сорти бузини. Я купила ще одну таку геть. Два сорти б я купила в тому році, точно. Два сорти, то ж виходить буде 11 сортів у нас. Ну, так от. Пампаска. Пампаска, бачите, витримала мінус 10. Зараз сюди можу дійти до цих величезних кущів. Середина зелена, як бачите, повністю зелена середина, жива.
Нічого їй немає. Бачите, по краям померзали оці ось кінчики. Вони вже сухі, білі вон. Ну, це не страшно. Будемо вже на початку травня, ой, травня, березня, на початку березня будемо обрізати її. І як тільки вона піде в ріст, потім будемо вже копати. Оці два кущі величезні будемо викопувати і продавати. Тут у нас ця кущ повністю рожевий. Тут у нас білий з рожевим. Буду дивитися відео, потім дивитися. Так у мене ось все хотіла відмітити, де рожеві, де білі. Зараз всі, як бачите, ці мітьолочки, всі віночки, всі однакові. Вони всі повигорали і всі однакового кольору. І там у мене ще є біла одна. Великий кущ теж будемо його, ну, зовсім прибирати. Цей кущ білорожевий зовсім приберу звідси, от зовсім все продам. Ну, там що лишиться, там, може, такі бутучки, то щось посаджу по горщикам, і, можливо, ще будуть на осінь в горщиках. А той білий звідти, хочу принести його сюди, звідти там прибрати, тому що плани хочемо робити. Хочемо ще зробити болотця такі для болотних рослин окремо. От будемо працювати. Ну і зараз, як бачите, ну хто, можливо, відмічає хрещення, ну ми сьогодні працюємо. Треба ще потім поїхати забрати посилки. Потім, коли отримаю, покажу. Отримала там насіння квітів і отримали ми виноград. Я замовила винні сорти нові. Покажу потім. Будемо саджати зразу, якраз поки погода сьогодні ще дозволяє робити. То треба працювати. Почнуться морози, будемо знову щось в хаті вовтузитись там. Ось у нас сьогодні, як бачите, погодка класна, тепло. Тихо поки, наче зранку ще не чули сирен. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Це буде наша Україна. Смерть клятим ворогам. І всім пока.